Бахмутський напрямок. Метр за метром наше військо витискає ворога. Наші артилеристи зараз будуть працювати по ворожим цілям. Вони вже виявлені. День на позиціях українських артилеристів. Як злітає у повітря ворожий склад БК. І як гине російська піхота. Ексклюзивні кадри. Сашка засікає їхню піхоту. Моєю. Не кількістю, а вмінням. Кожен снаряд у ціль. Ну, ми намагаємося використати мінімум снарядів і максимально вразити ворога. Ранок після рясного дощу. Ми їдемо на позиції нашої артилерії. Ґрунтові дороги розкисли, небо ясне. Армійці остерігаються такої погоди, бо в небі літають ворожі дрони, а по цьому бездоріжжю швидко не проскочиш. Зараз така війна, що вона вся орієнтована на те, що щось літає і зверху дивиться, і слідкує. Бійці на позиціях чекають команди «Чисте небо». Чисте небо – це їхнє, може бути, що-небудь в небі. Чекаємо на наше. З'явиться в небі, починаємо працювати. На цій ділянці наступають армійці 30-ї механізованої бригади імені Костянтина Острозького. Хлопці кажуть, ранок був веселий. Вгризаються. І по вам було? Бувало всяке. Так. У нас періодична робота. Якщо піхота йде в наступ, значить ми працюємо, прикриваємо, прочищаємо їм дорогу, відсікаємо їхні резерви, знищуємо БК, ну, щоб полегшити максимально і зменшити втрати. Для нашої піхоти, бо вона дуже багато тяне на собі. Період нетривалого затища. В артилеристів короткий перепочинок. Бійці розповідають, якою зброєю працюють. Вона не нова, радянська. САУ-2С1 «Гвоздика». Втім, хлопці її хвалять, кажуть, у вмілих руках. Б'є ворога ще як. Як то кажуть, білки в глаз. Вона, якщо точні координати, вона попадає добре. Навіть попри те, що там уже настріл хороший. Попадає добре. Роботи додалося, кажуть армійці. Втім, це саме той випадок, коли бійці просять її іще більше, аби тільки прискорити нашу перемогу. День, ніч, обід – все в процесі. Ну, у нас є два вибори. Або ми переможемо, або вони програють. І процес починається. В одну мить екіпажі по команді до бою біжать до своїх гвоздик. 2-3 хвилини і батарея починає працювати. Кут 33-56 навести. Північний фланг Бахмутського напрямку. Наша артилерія тут фактично не замовкає. Піхота просувається. Хлопці-артилеристи зараз прикривають піхоту і відпрацьовують ворожі цілі. Постріл за пострілом. Секунди на обчислення точних координат. Швидкість – це життя піхоти. І смерть окупантам. Вже після виконаної роботи наші аеророзвідники показали відеозвіт. Ось так радянська САУ натівськими снарядами точнісінько влучає ворожий склад з боєприпасами у Бахмуті. А це вже російська піхота і ворожі артилеристи ловлять подарунки від українців. Вразити такі цілі – то велика удача, кажуть артилеристи. Наразі лунає команда на паузу. Замаскуватись в укриття? Після того, як розрахунок САУ відстрілявся, надійшла команда. Ну і, в принципі, такий має бути алгоритм дій. Зараз замаскувати цю установку і швиденько перебратися в укриття. Зразу орлан полетів. Куди полетів? В небо, ну, як, шукати нас. Часто так доводиться бігати туди-сюди? Так, доволі часто. Є такі дні, що тільки в укриття назад. І сьогодні робота у хлопців продовжилася. Ми їдемо з артилерійських позицій з одним питанням. А як ви гадаєте, от об'єктивно, що нам потрібно для перемоги? От, ну, от реально. Зброя. Нам лише зброя потрібна. Да, бажання є, люди є, командувачі є, треба зброя. Зі Східного фронту Ігор Левинок, Богдан Савруцький, Віталій Невгад. Подробиці «Марафон». Єдині новини.